Привіт, Україно! Ми продовжуємо наш спільний проєкт разом з Агропрайд в практичному застосуванні стійок Параплау, Дельтаплау, Дельта-НТ. В цьому відео ви побачите саме Дельта-НТ. І перш ніж ми перейдемо до візуального її показу, як вона виглядає і практичного застосування на полі після зимового ячменю, я б хотів з вами поділитися ще такою інформацією, яку я дізнався від Агропрайду. Їхні можливості, в принципі, майже, напевно, не обмежені, виготовлені різних агрегатів. І ще така є у них інформація, така послуга. Якщо у вас завалялася десь рама на прикладі КПШ, я зараз додам фото, що я маю саме на увазі, тобто, в принципі, майже люба рама прямокутної форми, така підсилена, хороша, там з плоскорізів, яка може витримати навантаження від стійок Параплау, Дельтаплау і Дельта-НТ, спеціалісти Агропрайду можуть по кожному замовленню зробити кріплення, підігнати стійки любого варіанту із цих трьох моделей під вашу раму. Вплоть до того, що кріплення може бути на штрепах, як кронштейн на КРНах, отак от такого принципу. Але це все згідно ви повинні узгоджувати і обговорювати саме спеціалістами Агропрайду. Посилання на них, всі контакти я заставлю в описі під даним відео, і зараз прямо по екрану буде видно їхні контакти. Отже, тепер переходячи до теми нашого сьогоднішнього відео, як і казав, ми знаходимося зараз на полі, будь ласка, покажи. Після озимого ячменю тут проводилося одне дискування і одна культивація. Як бачите, тут пожнених решток сходів, я маю на увазі падалиці, майже немає, дуже-дуже рідко. І я думаю, після нашої роботи на даному полі тут їх стане ще менше або взагалі не буде. Тут проводилась культивація, як ви бачите, як КПС-ом нормально ще й все і получалось. В минулих відео ми зрівнювали по витраті палива, характеристикам захвату, характеристикам обробітку землі, моделі параплау стійок і дельтаплау. Дельтаплау зараз ви бачите на своїх екранах. Вони у нас вчеплені поки що за UMZ-6 з двигуном D243. Кому цікава більш детальна інформація, наші експерименти, що де як виходило, будь ласка, переходьте по посиланням зараз в верхній частині екрану. Я заставлю вам на відосики всю інформацію, тобто, щоб ви побачили, що і до чого і як. Основну увагу в цьому відео ми все-таки приділимо, так як ми вже знайомі з Дельтаплау, і ви повинні бути знайомі, якщо ви дивилися наші відоси, ми познайомимо вас з стійками Дельта-НТ. Чим вони відрізняються від Дельтаплау, зараз ми вам і покажемо. Власне, це відсутність оцих бокових крил з лівої і з правої сторони. І наявність отакого ріжучого, якби, ножа, ну така грудина з'ємна. На Дельтаплау ж немає нічого, там просто наварено, наплавка зроблена, а тут ріжучий такий ніж, гострий, достатньо гострий. Немає, повторюючи, крилець і є ніж. По суті, свої ці стійки повинні працювати, ну, не гірше, ніж Дельтаплау. Можливо, навіть легше, ще легше на трактор. Зараз ми за кадром налаштовуємося, будемо працювати, розігріємо трактори, подивимося, як МТЗ буде тягнути на ту ж саму глибину, 35-40 см, не більше. І потім перечепимо на ЮМЕЗ і побачимо, як він буде з ними працювати. Звісно, у другій частині буде і зріз ґрунту обробленого, якщо де і виходить у нас після обробітку. Тут же ми, убравши досвід встановлення Дельтаплау на нашу раму, ми, ну, ясна справа, не стали гратися там, виїжджати в поле без оцих упорів. Ми зразу їх сюди приварили, оці кут-атаки. Зробили так само мінімальний кут-атаки, наскільки це взагалі можливо, наскільки дали болти. Тобто ми підняли оці всі носки, максимум, ну, зменшивши кут-атаки. Також убрали оцей пасинок. Це у нас рама, я так догадуюсь, що ви зрозуміли. Це у нас рама після параплавів.
Тут у нас був пасинок же ж лежав такий, як ну, довантажувач, бо пароплави так не залазили в землю. Зараз ми його убрали, виходячи з досвіду з роботи з дельтами, бо дельти самі ниряють у землю. Ну і ці ну, повинні теж ниряти в землю самі, бо тут тим паче і крилець немає, ще легше якби їх в землю завести. По якості виготовлення, звісно, не гірше, ніж дельти, все нормально. Тут, правда, от колір. Я думав, що вони теж от будуть зроблять ніж і сам клик оцей теж червоним. Але ні, прийшли, от подивились, ми прийшли чорним. Ну, таке діло. Неважливо, все рівно у нас ця фарба зітриться і покаже місце роботи, яка глибина була в роботі приблизно і все інше. Отже, по суті, ми все приблизно розповіли, що хотіли в першій частині екрану. Зараз починаємо працювати і вже з звітністю продовжимо в другій частині відео. Експерименти, які нам хотілося провести, це і перевірка роботи Delta NT на МТЗ, точніше в парі з МТЗ. Значить, які у нас там з МТЗ були результати. По швидкості це п'ята підвищена, це в середньому 9,5 км за годину, на відміну тоді, коли ми були з пароплавами на МТЗ, шоста, а то й п'ята передача була, бо набагато було тяжче. Зараз до МТЗ вже вчеплені дельта-плау, і вони дають можливість їхати на тракторі шостою передачею на весь газ. Це 8,5-8,8 км на годину, але більшу передачу, там, п'яту підвищену або тим паче сьому понижену, тикнути не можна, починається димність. Але навіть при тому, що хоч і на шостій передачі, все рівно набагато легші дельти, дельта-плау в частності для МТЗ, ну, як і показував результат з UMZ. Тепер перейдемо сюди до UMZ. Тут у нас зараз на ньому ж дельта-НТ стоїть. На дельті-НТ
в парі з UMZ Delta NT показує другу передачу. Так, це двигун D243, але чисто теоретично так воно виходить, що для UMZ з D65, будь то з турбіною чи без турбіни він, все ж таки кращий варіант саме Delta NT. Грубо кажучи, це, можна сказати, та сама Delta Plow, але от без оцих крилець, без бокових оцих крил. Тим самим набагато легша робота. Якість роботи ми зараз теж покажемо. Самі передивлялися декілька разів за кадром, робили контрольні огляди. Можна сказати те, що 150% не гірше працюють, ніж Delta Plow. За рахунок, звісно, в наших умовах, наголошую на тому, що, в принципі, земля у нас волога приблизно на 25 сантиметрів, ось так ось це буде виглядати вживу, звідсіля і подсюда. Тому досягається такий результат, можливо, із-за того, що земля волога, і так воно і легко, і гарно, і все. Не знаю, на цей рік, якби, є такі умови, сприяючі у нас, і тому виходимо з наших умов, показуємо те, як в наших умовах працювало. Нижче вже, звісно, далі, тут більш така, ну, більше сухої землі, але все рівно якби промочило так, от більш-менш, от балує нас в цьому році погодка, дощики, безперечно. Значить, в принципі, зараз давай зразу можна показати вигляд проходу. Значить, загальна ширина проходу двох тракторів складає тут 2,30-2,40. В тому випадку, коли у нас з параплавами і дельтаплаву один прохід складав 2,40-2,50. Тобто ми, ну, трошки 10 см ми втратили, але ми набрали в швидкості в відсотків 30-40 приблизно. Ну, 30-100% можна сказати, що 30% ми набрали в швидкості. По витраті палива, чисто теоретично, ми ще не заміряли, бо не було можливості, і маленький такий шматочок зробили, чисто для контролю поки що. І, ну, що можу сказати, що, ну, МТЗ 100% не буде брати навіть 25 літрів з дельтаплавами, тому що, якби, ЮМАЗ брав 13-14 літрів з дельтами, зараз на ЮМЗ ще легше, от, Delta NT стоїть. Ну, думаю, в середньому, щоб, от, якби, заставити не прям, там, до літри казати, це витрати палива, ну, думаю, десь 13, може, ми в середньому і так і вийде от на витрату палива на два трактори. Буде вже не 20 на 2, як от у нас був досвід з параплавами і дельтаплав. А от ми вже понизимо цю планочку до дуже такого прийнятного рівня. В плані того, що навіть якщо результати по врожайності по рихленню однакові, але економія на пальному, більш сприятливіший обробіток для ґрунту, більш бережливіший обробіток ґрунту, то, звісно, рихлення перемагає. Тепер подивимося поперечний зріз. Що у нас по факту? По факту у нас от такі горбки, які у нас були в Delta Plow, тобто отут у нас іде зуб, тут іде трошки от підйомчик невеличкий, 5 см, потім знову зуб, третій зуб Delta Plow, стиковий стик, прохід до проходу, ось мій закінчився, виходить, дельта закінчилася, крильце, і тут Юра починається, тут у нас стик, підйом на десь до 10 см, 10, ну максимум може 15. Загальна глибина обробітку у нас майже 40 см, тобто десь 30, там майже 30, отут у нас обробіток. А далі у нас пішли Delta NT, ось від зуба ямка, ну тут от такий ґрунт, якби він розпушений, навіть краще, ніж на Delta Plow, якось от немає таких бугорків. Може за рахунок швидкості, або ж, знову ж таки, за рахунок стиглості ґрунту. Тобто у нас тут ось один зуб, ось ось другий зуб, ну і третій ми не стали виривати, якби, ну, трошки розтрапили, ось він третій, виходить, піднімись вище. Ось вона, ямочка є, ось ось третій зуб у нас іде, ось ми його тут просто не стали виривати якось, ну, досить, як то кажуть, для цього. Хоча, давай виримо, да? В принципі, не проблема. Ґрунт ось я не давлю на лопату дуже сильно, прям так, щоб очі вилазили прямо. Ну, м'якість ґрунту є. От був цікавий цей, ну, цікава площина, як ми трактором наїжджали на готове вже, і просто трактор просідав сантиметрів на 10. Ну, ось він, зубик. Цей. Знайшовся ось він. Це третій ось. Останній, третій, от Delta NT, ось воно йде. Ось. Торий, третій,
Ну, тобто, все в порядку. Ми якби робили контрольку, все. Як... І для себе, щоб ж якість була. Йдемо тепер подивимося зовнішній вигляд. Значить, що у нас? Це ж дістали ми їх якби, з роботи прямо ж, не чистили, все. Ось такий у нас зовнішній вигляд. Трошки земелька налипає, да, там ніж. Ну, ніж, я думаю, якщо побачити працю ножа досконально на всі 100%, я думаю, він покаже себе, якщо буде сухий ґрунт. А при вологому ґрунті, бачите, ось трошки налипання якби є ось спожнених решток, падалички, яка є ось, трішечки налипає. Ну, хоча легко, вона так не запресована, можна сказати. Тут у нас знизу корінці бур'янців, я бачу, да? Ну так, да, це корінець якогось бур'яна дістали. Ну так ось, отакий ось робочий вигляд. Фарбу у нас уже ми обновили, виходить. Ну навіть ось подсюда і сам зуб ось. Ось так. Хоча він ще й не повністю і фарбу втратив, да, дивись. Є он часточки чорного кольору. Ну і так, ясна справа, так і інші дві стіочки, тобто ніяких питань, ніякого поганого нічого, поки що не можемо сказати. Значить, в чому ще відмінність між Дельта Плаву і Дельта НТ? Покажу на пальцях, бо тут немає можливості досконально на даному полі показати, бо солому небагато і не помітно це, а на око це помітно. Дельта Плау при проході перемішують верхній слой землі достатньо добре, можна сказати, не наче як дисковою бороною ви перемішуєте. Знову вони це роблять, як ви робите прохід. Дельта НТ, дякуючи тому, що стоїть ніж, ну, завдяки ножу, не майже, можна сказати, майже не перемішує цей верхній слой ґрунту, верхній шар ґрунту. Ті, за рахунок того, що не маєш ножа, там трошки ширше, вони перемішують оце все діло і крильця, яким, можливо, піднімають якусь часть землі більш вище і роблять це все діло. Тут такого ефекту, ну, він є, але він не такий яскраво виражений. Вони більш от проходять, як от долота, якби проходять і все. Ми як починали роботу, навіть було видно, ось земелька ж зверху підсохла от на даному полі. І було видно, якби ось отакі от проходи стійки, отак три стійки пройшло, і трішки отак покрошило воно, от верхній слой покрошило, і майже не перемішався. Це від Дельта НТ. Ось отака ще відмінність. Ну, я думаю, викликана, звісно, різністю конструкції тієї стійки і цієї. Значить що, давай камеру. Зараз чисто покажу, такий проїзд буде на UMZ. Юра зараз покаже нам, що до чого. Як він у нас другої передачі. Ну, трошечки там димочок є, але не критично. Він розганяється по тахоспідометру, оберти всі тримає. Ось так, другою, до речі, от нагадую, що це друга передача. Тобто тим, у кого звичайний UMZ, звичайним D65, на глибину, в даному випадку ми працюємо до 40 см, 40 в середньому, ну можна сказати 35 стабільно. Але на трактор легше, друга передача, шуршить, аж гай шумить, як то кажуть. Ну, власне, ви тільки що прохід тестовий побачили, ну і ми, власне кажучи, робимо цей обробіток собі, а не дяді Васі, де можна б сказати, що там економите чи ще щось. Так що отак от. Всі контакти на Агропрайд я заставлю в описі під даним відео, повторюю ще раз. Ну, нормально. Я думаю, практичне застосування ми показали, достатньо зрозуміло буде, кому буде цікава ця тема. Експериментуйте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До побачення.